Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. З вами в студії я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Двісті спортсменів змагаються на чемпіонаті України з фріфайту. Тернопільська Нива програла Калушу 3-0. З рахунком 3-1 завершилась гра волейбольних команд Тернопільської Галичанки та Житомирської Полісся. У Тернополі відбувається 17-й чемпіонат України з фріфайту серед дорослих. Як розповів організатор змагань Валерій Чубутар, змагаються близько 200 спортсменів із Тернопільської, Київської, Вінницької, Житомирської, Сумської, Дніпропетровської, Харківської, Миколаївської, Івано-Франківської і Чернівецької областей. Ми знаходимося у спорткомплексі «Політехнік». Тут розпочався чемпіонат України з фріфайту серед дорослих. Зараз відбуваються відбіркові бої. Змагається Іван Вівсяний з Тернопільщини і Ростислав Сухач з Львівщини. У цьому відбірковому бою у ваговій категорії до 79 кілограмів до фіналу виходить Ростислав Сукач зі Львова. Тут доволі багато адреналіну і доволі інтересно виступати. Також багато своїх людей виступає і приємна підтримка. Були в нас рівність, але він мене трошки підсадив і все. Тренер Алішер Мумінов привіз зі Львова 4 спортсменів. Ростислав Сукач – його вихованець. Йому треба зараз перемогти в фіналі. Він пробився в фінал у важкій безкомпромісній боротьбі. І якщо переможе, то отримає можливість, він виконає майстра спорту України, і я буду займатися присвоєнням цього звання. На відкриття чемпіонату президент Всеукраїнської федерації фріфайту Валерій Чубатар приніс прапор, під яким змагалися Роман Іляшенко з Чорткова, Орест Квач зі Заліщиків, Андрій Юркевич та Ігор Слюсарчук з Тернополя – професіонали фріфайту. До війни Тернопіль мав надзвичайно потужну таку славу спортивну. На жаль, кілька наших спортсменів із нашої команди, з нашого клубу, вони не повернулися зі сходу. Їхні портрети можна побачити в цьому залі. Тобто, по суті, змагання навіть десь в їхню честь саме в Тернополі проводяться. Валерій Чубатар представляє суддів змагань. Їх 15. Головний суддя на чемпіонаті з фріфайту Ігор Єрмолаєв. Він розповів про особливості ріал-файту та сабмішн-файту – двох версій, у яких змагаються спортсмени. У першій версії сабмішн немає ударної техніки і немає такої жорстокої боротьби. Це такі. Друга версія – фріфайт, яка успішно розвивається на території України, вона в основному ударна техніка плюс партер. Це перший фінальний бій. У ньому змагаються Олександр Баглаєв та Олександр Кочубей. Баглаєв з Глухова, Сумської області, йому 23 роки, у фріфайті – 1,5 роки. Раніше займався УШУ рукопашним боєм. Олександр Кочубей з Кривого Рогу, Дніпропетровської області. У фріфайт прийшов 4 роки тому. Травмував коліно, 2 роки не виступав. Це його перший бій після перерви. Спортсмени змагаються у ваговій категорії до 84 кілограмів. Дуже складний суперник. Дуже складний суперник. Спочатку я потрапив до нього в нокдаун, отримав 2 удари в обличчя. Я трохи розгубився, але піднявся і почав рухатися. Почав двигатися. Фізично він був сильніший, удар. Я пропустив, я не люблю, я просто не греплер, я пропустив проходи, це моє больне місце. І за цього проходу я, напевно, я так думаю, моя думка, що я програв. У другому фінальному бою змагалися тернополянин Остап Шевчук та львів'янин Руслан Мороз. У цьому фінальному бою чемпіоном України стає Остап Шевчук з Тернополя. Опонент був достойний. Я виграв рішенням суддів, але перемогою я не задоволений, оскільки я вважаю, що можна було краще і швидше виграти бій. Можна було ліпше виступити. Він попадав так хорошими ударами. Я якби вперше виступав в ММА, і там якби сітка є де опертися. А я більше пробував прийти в ноги, завдав йому парочку хороших ударів в борьбі в партері.
Усього 24 фінальні бої пройдуть на чемпіонаті України з фріфайту у Тернополі серед дорослих. Останні з них відбудуться завтра. Світлана Шумна, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Фотовиставку «Життєпис Віктора Гурняка» у світлинах відкриють завтра в Тернополі в сквері волонтерів. Сьогодні п'ята річниця з дня його загибелі, повідомив друг Віктора Назар Зелінка. Віктор Гурняк був журналістом, фотокореспондентом, членом Пласту. Брав участь у Революції Гідності. Влітку 2014 року добровільно вступив до 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». 19 жовтня 2014 року загинув під час мінометного обстрілу при спробі вивезти на машині поранених товаришів з поля бою. Це сталося поблизу села Сміле Луганської області. Тернопільська Нива програла Калушу. Домашній матч завершився за рахунком 3-0. Це 16-й тур другої ліги. Тепер тернополяни на другому місці в турнірній таблиці, повідомив директор Ниви Андрій Тихий. Матч розпочали хвилиною мовчання. Так гравці команд вшанували пам'ять фаната Ниви Олександра Пошелюжного, який загинув 13 жовтня дорогою на виїзний матч Ниви в Житомир. Більше дивіться у сюжеті. Перший гол у ворота Ниви забив гравець Калуша Роман Лебідь на 36-й хвилині. З рахунком 0-1 на користь Калуша завершився перший тайм. У другому таймі тернополяни пропустили ще один гол. На 79-й хвилині забив Андрій Ременюк. Третій гол гравці Калуша забили з пенальті. Його виконав Данило Книш на 58-й хвилині матчу. Тренер Ниви Василь Малик, який два роки тому тренував сьогоднішніх суперників тернополян Калуш, гру прокоментував так. По першому таймі нам забракло швидкості і агресивності. Ми підстроїлись під суперника, під такий тягучий футбол. А в другому таймі, коли після пропущеного вже розкрилися, побігли вирівнювати, пропустили дві контратаки, вони нас якраз і опустили на землю. Тренер футбольного клубу «Калуш» Степан Матвіїв прокоментував перемогу своєї команди. Хлопці подарили мені і самі собі, і мій подарок. Задоволений тими діями, які ми домовлялися перед на установці за ті дні. Працюю буквально два дня. Звичайно, все за два дні ще не зробили, бо навіть ще, чесно, не знаю прізвища всіх футболістів та імен. Але я думаю, що футбольна мова для всіх одинакова. Я думаю, що вони зрозуміли ті вимоги, які я перед ними ставив. І на користь тернополян з рахунком 3-1 завершилась гра волейбольних команд Тернопільської Галичанки та Житомирського Полісся, яка сьогодні відбулась у Тернополі. Команди зустрілися в третьому турі чемпіонату України волейболу Суперлізі. Гру спортсменок бачила наша знімальна група. Ми знаходимося у спортивному комплексі Тернопільського національного економічного університету. 12-та година розпочинається гра між волейбольними командами Тернопільської Галичанкою та Житомирським Поліссям. Команди зіграли 4 партії. У першій, другій та четвертій партіях тернополянки виграли з рахунками 25-20, 25-16 та 25-13. У третій партії перемогли житомирські спортсменки з рахунком 21-25. Готувались ми, дві неділі в нас було, дуже серйозно намагалися, розбирали суперника, тому що ми розуміли, що це дуже потужний суперник. В цьому сезоні ми вже програли їм одного разу на турнірі перед сезоном. Розбирали, аналізували, робили роботу над помилками, але не зовсім все вийшлось у нас, багато своїх помилок. Дівчата Тернополя дуже гарний, злагоджений колектив. Будемо чекати їх тепер у себе на відповідні ігри у другому колі у Житомирі. Сподіваюсь, ми зіграємо краще. Я амплуа зв'язуючий гравець. Ми готувалися, звичайно, до цих ігор серйозно. Грали з Житомиром, команда дуже хороша, хоча вони цього року увійшли в Суперлігу, фаворит, але, хочу сказати, дуже хороші виконавці. Я займаюся взагалі з дитинства, зовсім з маленьких років. У мене мама тренер, і я почала займатися, ну, мабуть, в 5 років, 6 вже грала в волейбол. Сюди в Галичанку прийшла в 2002 році в професійну команду. Тренер тернопільської команди Віктор Туркула прокоментував гру. Дівчата молодці, виконали все, що було поставлено перед ними завдання. Штучно чуть-чуть в третій партії
ускладнив їм ситуацію. Трошечки ми не справились в третій партії з цим. Випустив молодих, треба їм десь досвіду набиратися. Потрібно, щоб була команда. Якщо ми будемо кожен сам за себе грати, тоді результат дуже-дуже важко здобути позитивний. Коли буде команда, всі разом один одному допомагати, тоді буде результат. Це третій тур. Ми поки що йдемо без поразок. Надіюсь, так будемо продовжувати. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тренер житомирської команди гри своїх вихованок не коментував. Галичанка ТНЕО ГАЦ та Полісся ЖДУ грали два дні поспіль. Вчора їхня зустріч завершилася з рахунком 3-0 на користь тернополян, каже Віктор Туркула. За його словами, наступна гра команди тернополянок за два тижні з волейболістками із міста Кам'янець-Дніпровської області. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора, а більше матеріалів дивіться на нашій Facebook-сторінці або сайті UA Тернопіль. На все добре!